Доброго дня, шановні! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, по-перше, хто цікавиться моїм каналом, рослинами, можете поставити лайки, підписатися на канал, а також зробити відгуки. От. Так це як потребує YouTube. От. Ну, сьогодні у нас, значить, 15 грудня, вже, можна сказати, півмісяця зими пройшло. І я вам хочу сьогодні показати, як зимує моя сульфінія, ну, сурфінія, от, і як веде себе та, що я розчеренкував, от, і виходить, що я вирішив, та, що вже починає переростати в розтіннях, значить, розсаджувати її в горшочки. Тому що тут, от, ви бачите, це от я її в вересні місяці черенкував, і виходить, що вона вже починає переростати. Тому я її достаю. От, зараз я один видірну. Так вона тут укорінилась, що нельзя її видірнути навіть. Ну от, такі виходять черенки сульфінії. Це сильнорослий кущ і сорт. Розова, ну, ми її називаємо королівська, з великими, великими квітами розовими, дуже декоративно виглядає. Я її черенкував одну із перших, і тому вона от, переростає. Є у мене ще, от я вже її витягую і сажу в такі горшочки. Грунт у мене тут субстрат на основі торфа. Да. Зараз я ставлю їх на стілаж, полью і буду спостерігати, як вони будуть себе поводити. Ну, стілаж у мене, виходить, теплий, знизу там лежить електропростень. Я думаю, що вона повинна прийнятися і навесні дасть хороший результат. Оцю я садив. Черенкував раніше, ще садив її в тепліцях, і ви бачите, який куст. Ну, для того, щоб вона не переростала, попідрізував точки росту. Вона зараз отут, бачите, відбиває з пазух листів пагони, ну, і відчуває поки що себе непогано. Звичайно, треба підживлювати, поливати, дивитися, щоб не було хвороб. Ну, а от таким чином от, зимує дорослий кущ. Теж я його хорошо підрізав. От, в горшку він сидить, обідрав лишнє листя. І від зараз він дає дуже багато бокових побігів. Ну, я надіюсь, що завдяки тому, що температура тут, значить, невисока, десь, ну, не більше 10 градусів, то він не буде сильно переростати, а в такому стані, надіюсь, буде до вже весняного тепла. І коли вже почнеться весняне тепло, сонце, плюсова температура в сонячній тепліці, тоді я його винесу, підкормлю, і я думаю, що він дасть вже хороший результат ранньою весною, зацвіте і буде мати хороший товарний вигляд. Так що, що треба сказати, друзі? Я от стараюсь все-таки от
научиться, и что я делаю, мать свой посадковый материал в сульфине. Сейчас я в этом году расчеренковал десь до 10 разных сортов. Біла, розова, значить, і махрові екземпляри. І надію, що це дасть мені хороший результат навесні. Зараз поки зима, потихеньку тут займаюся своїм, можна сказати, зимнім саду. От, хоча це не той зимній сад, тут в основному я займаюся сію на розсаду, от, зберігаю маточники, от, черенкую вже рослини, да, щоб вони могли пережити ці несприятливі умови і дождатися весни. Ну, осталось ще 10 днів до Різдва Христового, а там уже, як кажуть в народі, сонце на літо, зима на мороз. Ну, будемо слідкувати і потихеньку займатися улюбленою справою. На цьому я закінчую свій репортаж. От. Кому сподобалось, можете підписатися, поставити лайки. Кому мій досвід допоможе і у вашій роботі, будь ласка, використовуйте. А поки до побачення. Всім мирного неба. От. Саме головне, тому що в 21 віці сусіди розмовляють з собою друг з другом страшенними бомбами, то це, ну, це варварство, саме настояще. Надіємося, що ми переживемо, віримо в Збройні Сили України, підтримуємо, чим можемо. І поки до побачення, до нових зустрічей.